Про так звану еротичну індустрію в Луцьку свого часу не говорив хіба лінивий. Долетіли чутки про салон ексклюзивного масажу і в селище міського типу Колки. Чули про таке? Я чув, але... Як ви вважаєте, це правильно чи ні? Ну, я до такого ще не готовий сказати. Якщо людина може трошки собі дозволити десь і розслабитись, мені здається, то тільки коли вони, люди їдуть десь, може, на заробітки. І, ну, там, звісно, що тут скривати, там більше ж платиться, да? От тоді вона й може щось собі більше дозволити. А як вона тут дозволить? Чи скористалися би такого роду послугами жителі селища Колки, ми з'ясовували безпосередньо у них. А якби от відчинили, ви б сходили? Запросто. А я дружина? Самий перший. А дружина би що? Як ви відреагували? А дружина б не знала б. Пішли би, якби відчинили? Я б, звісно. Пішли б? Да. А... Що тут поганого такого? Це ж не якісь такі, це просто салон еротичного масажу, а не інтимних якихось таких послуг. Тобто це нормально? Ну для мене це так, да. Для когось другого може і ні. А якби відчинився, пішли б? Якби був час, ну не знаю. І навіть деякі жінки солідарні з чоловіками. Мовляв, якщо чоловік користується таким сервісом, значить потрібно його в цьому підтримати. А якби відчинився, пустили б чоловіка? Це його особиста справа. Тож, судячи з настроїв колківчани, повністю готові прийняти усі європейські стандарти життя. І навіть такі, як еротичні. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ.